Доброго ранку ще раз усім, хто нас дивиться, і ми вже нарешті зустрічаємо наступну нашу гостю. Це відома прикарпатська поетеса, яка недавно видала книжечку «Згарди». Власта Власенко, привіт! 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 Привіт, сказав Власна. Привіт! Власне. Привіт! Так. Власне, в нас буде трішки нетрадиційне опитування, скоріше бліц-питання, спілкування, так, розмова. Суть дуже проста. Потрібно розслабитись, налаштуватися на позитивну хвилю, тому що в нас ранок, і просто відповідати перше, що прийде на думку. Швиденько. І все. І усміхнутись. Так, і посміхнутися. Усміхнутись, гарно. Дуже красива посмішка. Ти готова? Так. Так багато тобі всього наговорили, намагаємося збити з пантелику, але ти не даєшся. Ну що, поїхали? Ну, давай. Швидко, але це треба, щоб швидко. Ну, попробуємо. Ну. Попробуємо. Mm. Чому Власта Власенко? Тому що я так захотіла. Чому Згарди? Згарди – це старовинна гуцульська прикраса, яка складається з рівнораменних язичницьких хрестів. Власне, язичницький хрест – це є Згард. Це так, прикраса. Чому Згарди? Значить, мій, моє слово – це моя прикраса. Література чи журналістика? Література однозначно. Журналіст – це? Це весела людина. В журналістиці найважче. Що саме найважче? Так. В журналістиці найважче – оперативність. Інтерв'ю – це? Це портрет, підсвічений зсередини. Один плюс один дорівнює три. Чому? Тому що колись хтось так захотів. А хто так захотів? У вас такий був проект, я про це. Чому один плюс один дорівнює три? Тому що творчість, помножена на творчість, дає третю творчість. Тому одна людина плюс одна людина дає третю. А одна творчість плюс друга творчість дає третя. Інтимні подробиці відкриваємо. Поїхали, так. Чому Руслан Трач? Ну, він класний, кльовий, він гарно фотографує. Від слова до слова, від Руслана Трача до? Не готові сказати, це вершить Туманчук Богдан Михайлович. Ідеальна фотографія – це? Це література. Твій енчий світ. Мій енчий світ – це мої Згарди. Без чого ти не можеш? Люблю спати, їсти і щоб дуже класно було на душі. Без цього не можу. Твоє улюблене слово? Красиво. Слово чи слова, які ти не можеш терпіти? Всі слова люблю, всі слова терплю. Чиновницьке крісло – це? Це можливість показати всі свої найгірші сторони, які ти маєш. Втратити посаду – це для тебе? Це спосіб становлення і новий спосіб розвитку. Чи можна сказати, що це досвід? Однозначно, це досвід і позитивний. За чим ти шкодуєш? За молодістю, за 18 роками, коли можна було нічого не думати і просто любити життя і людей. Віра в Бога полягає в? В тому, якого Бога ти вибираєш і як ти вибираєш вірити. Я думаю, це все просто улюблена книжка. «100 років самотності» Маркеса. Улюблене кіно? Не знаю. Улюблений письменник? Василь Герасим'юк. Якщо ти колір, то? Чорний. Чому? В ньому всі кольори. Якщо ти пора року, то? Ще раз, будь ласка. Якщо ти пора року, то? А осінь. А якщо ти тварина? Ну, рись. Світло – це відсутність темряви чи навпаки? Швидше навпаки. У що ти віриш? В життя. А кому довіряєш? Собі. Улюблене місце на планеті Земля? Ліс. Улюблене місце в надвірній? Річка. Улюблене місце в Івано-Франківську без реклами? О, меморіальний парк, я там живу. Куди тебе не взяли? Бомба. Мене не взяли... Мене не взяли у Франкову кузню спочатку, у Львівському університеті, який я закінчила, спочатку мене у Франкову кузню не взяли. Ти щось втратила від цього? Думаю, так. Це була можливість до процесу шліфування. Потім я була в тій Франковій кузні, але цей досвід пам'ятається. То, власне, мене не взяли. Це був перший курс. Звідки ти втекла? З тюрми. В смислі? З тюрми, яку я певного часу була собі придумала. Угу. Від кого ти втекла? Від образу себе, якого я собі надумала. Кого ти уникаєш? Нахаб. Що псує людей? Самозакоханість і гординя. Що псує чиновників?
дрібне мислення і думання, що все можна робити безнаказано. А що псує письменників? Корона. Українська держава – це? Це сім'я, в якій капара. Андрухович чи Прохасько? Прохасько однозначно. Бути відомим як треба? Це коли ти не хочеш бути відомим. Твій авторитет, ім'я і прізвище, якщо можна. Василь Герасим'юк. Найважчий рік у твоєму житті? Не можу сказати. А тепер на противовагу, найщасливіший рік у твоєму житті? Теж не можу сказати. Солодко чи гірко? Ну, солодко, що ж я. Любиш свою роботу? Так. Кредити маєш? Є. В думці просто рахую, скільки. Скільки, так? В доларах там. Так. Але є, невеличкі, але є. Вмієш говорити неправду? Так, звичайно, я ж журналіст. Щастя – це? Це свобода. Успіх – це? Це те, коли тобі не пробачать навіть друзі. Я знала, що ти так закінчиш. Тому я тобі бажаю, щоб в житті складалося так, щоб ти могла долати ці стереотипи. Як тобі було? Так, як на детекторі брехні, і так, як на бліц КВН, бліц щодеколи, всякі такі речі. Крута штука, тому що мобілізує людей, лінивих, особливо таких, як я, творчих, тобто, бо всі лінюхи. І це допомагає мобілізувати думки. Не страшно? Ні, навпаки.